Час підсумків в ефірі марафон телеканалу «Тернопіль-1» та «НТБ». Дякую, що з нами. Зараз розповім про все актуальне сьогодні. У Скорботі Великодеркальська громада через 2 місяці після загибелі поховали військового Назара Клим'юка. Його життя обірвали росіяни ще 6 травня. Чоловік служив за контрактом у Збройних силах України. Прощались із захисником рідні та односельці. Панахиду відправили у церкві Святого Івана Богослова в рідному селі Садки. На кладовищі з усіма військовими почестями під залпи почесної варти та гімн України бійця поховали. Вічна пам'ять. Продовжуємо. 21-річна дівчина постраждала в аварії у селі Товстолух Великогаївської громади. На перехресті не розминулись 2 автомобілі. Після удару машину відкинуло. Одна автівка збила дівчину, яка стояла на зупинці громадського транспорту. Потерпілого госпіталізували. У водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Брати із Закарпаття пограбували пенсіонера. Сталося це у Тернополі. Вони вдарили. Чоловіка забрали телефон і сумку. Що загрожує злодіям і як їх затримали – дивіться. Двоє невідомих молодих людей напали та пограбували пенсіонера. Повідомлення такого змісту надійшло на лінію 102. Злочин трапився близько 17:30 у Тернополі неподалік приміського автовокзалу. Потерпілий – місцевий мешканець 1951 року народження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За словами очевидців, до дідуся підбігло двоє хлопців. Один із них вдарив чоловіка в обличчя та зіштовхнув рівчак. Після цього витягнув із кишені мобільний телефон, вирвав з рук рюкзак, кинув напарнику та разом вони втекли. Суму збитків пенсіонер оцінив 6 тисяч гривень. Працівниками карного розшуку завдяки небайдужим громадянам було отримано записи із камер відеоспостережень, за допомогою яких було швидко ідентифіковано даних осіб. Це двоюрідні брати, уродженці Закарпатської області, 2004 та 5 років народження. Старшого притягло до кримінальної відповідальності в Ужгороді за аналогічні злочини. У скоєному хлопці зізналися, гроші вони витратили, а особисті речі повернули господарю. Даним особам було оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Триває слідство. Увага, шахраї! У Бережанській громаді зловмисники виманюють у людей кошти. Як повідомив міський голова Ростислав Бортник, аферисти від його імені просять перераховувати кошти на Збройні сили. Для цього розсилають спеціальні листи. Документи підроблені і виглядають як офіційне звернення міського голови. Тож усі, хто отримав такі прохання, закликають звертатись у поліцію. Не погоджуються із вироком. Обвинувачені у смерті Ромчика Кулака подали апеляційну скаргу на ухвалу Миколаївського районного суду Львівської області. Навесні Юрія Михайлюка та Ганну Чущак визнали винними у лікарській недбалості, що призвела до смерті неповнолітньої дитини. Проте обидвоє обвинувачення заперечують. Хірург подав апеляцію, а інфекціоністка і поготів попросила закрити кримінальне провадження, адже минули усі терміни давності справи. Справа про смерть 12-річного тернополянина Ромчика Кулака знову у суді. Двоє медиків, яких визнали винними у трагедії, подали апеляцію. Хірург Юрій Михайлюк, інфекціоністка Ганна Чущак та їхні захисники просили скасувати вирок Миколаївського районного суду Львівської області. Адже там йдеться винні у неналежному виконанні своїх обов'язків. Але до хірурга суд застосував амністію, а Ганна Чущак отримала 1 рік умовного терміну. Та попри все, з обвинуваченнями у халатності медики не згідні. На нас просто взяли і скинули всю причину смерті. Тромб знайшли, а завороту не знайшли. Ну як таке може бути? Ну і крайнім, оп, і все. Дитина прожила 6 діб в Охмадиті. Як ми за 12 годин відправили її? Таких 12? 6 і 3. За 9 годин 8 лікарів 12 разів оглядало, відправили. Вона після того переносить 3 операції і живе 6 діб. Ну, в результаті помирає після 3-ї операції. І ми крайні, бо вона в нас була 9 годин.
А діагноз то вони не доказали нам. От в чому суть. Щодо другої обвинуваченої Ганни Чущак, то її апеляцію не розглядатимуть взагалі. За строком давності кримінальне провадження щодо неї закрили. За законом таке право в інфекціоністки є, пояснює прокурор. Цей строк наступив під час апеляційного розгляду вказаного кримінального провадження. Це не є реабілітуюча підстава. Фактично цією ухвалою ніхто не сказав, що вона є невинною у вчиненні злочину, проте вона мала право подати вказану заяву. Відповідно, суд задовільнив вказану заяву і закрив кримінальне провадження. Тож суд розглянув апеляцію хірурга Юрія Михайлюка. Його захисник вимагав призначення повторної судмедекспертизи. Мовляв, результати попередньої перекручені. Схоже клопотання захисник Михайлюка подавав і в суді першої інстанції, але отримав відмову. Батько Шромчика каже, боронитиме справедливість до кінця. Володимир Кулак вважає, обвинувачені хочуть уникнути будь-якої відповідальності. Вони можуть постійно брехати і казати, що не було завороту, але в описі операції, я вам показую, є написано, що ліквідовано заворот. От є опис операції в лікарні Охматдит. Петлі тонкої кишки помірно роздуті. Роздуті, вони відкрили кишечник, побачили, що роздуті кишки в них. Перед операцією зроблений рентген в Охматдиті, де написано, з боку органів черевної порожнини, особливо у серединній петлі кишківника, роздуті теж так само. І це є чаші Клойбера, це є заворот кишечника. Слухання апеляційної скарги триває. Наразі суд оголосив перерву, продовжить розгляд 28 липня. Мережа ЗС ВОК заблокувала паливні талони. Люди скаржаться, адже від березня їм не пропонують ані повернути кошти, ані заправити автівки. Найбільше збитки від заблокованих талонів у підприємців. Ті закупили паливо для сезону жнив, а ще для воїнів Збройних сил України та волонтерів, які фактично залишаються без пального у дорозі. Пальне є, але розрахуватися талонами зась. З такою проблемою і десятком невикористаних талонів на АЗС ВОК приїхали підприємці. З березня місяця склалася ситуація парадоксальна іменно з компанії ВОК для всіх підприємців, які купляли в них паливо. Компанія ВОК з невідомих на то причин, єдина, при тому в Україні, заблокувала карточки на видавача палива і перестала видавати підприємствам паливо, яке фактично було проплачене і являлося власністю підприємств, а компанія ВОК його мала тільки на зберігання. Водії розповідають, талони закупили наприкінці 2021 року, а з березня 2022 не змогли отоварити жодну паливну картку на заправках мережі. Більше того, не знаючи, що талони заблоковані, з початком війни віддали чимало на потреби волонтерів та ЗСУ, яких брак пального заставав прямісінько посеред дороги. Це люди, які заїхали захищати їхні сім'ї, їх самих, саму майно компанії ВОК не були заправлені паливом і відмовлені з невідомих причин. Брак пального знову дається в знаки у сезон жнив, кажуть підприємці. Спочатку військових дій ми їх тримали як ТНЗ, яке дозволяло заправлятися завжди в самі скрутні часи. Для чого талони існують? Деколи оптова поставка нам пального затримується, і в цей момент треба заправити машину, бо вона має виїжджати на поля, забирати зерно. Ну і от машина, якраз оптова поставка затрималась, і треба заправитися на ті талони. Мова йде всього-навсього про 1500 літрів пального і бензину А92. І вони пішли на такий крок, не заправляють, блокують талони, відмовляють і пояснення ніякого не дають. Чому талони заблоковані на заправках, не можуть пояснити. Розбирається по причині, чому він заблокований вже на офісі, де безпосередньо купляв. Давайте будемо на офіс. Щоб дізнатися, чому виникла проблема з талонами, йдемо в офіс компанії у Тернополі. Але пояснювати ситуацію з блокуванням карток ніхто не береться. Хочемо почути від... Можливо, у вас хтось є, хто може це помогти? Юрист. Пояснили, юрист в центральному офісі, а керівник поїхав до клієнта. З директором регіонального представництва, який нібито поїхав до клієнтів, вдається порозмовляти телефоном. Чому заблоковані паливні талони на ВОК, Мирослав Явний пояснює так. Річ в тому,
що кожному з цих власників роз'яснено брехня про те, що в договорі між покупцем і продавцем є пункт форс-мажору, який говорить про те, що в умовах воєнного стану ми звільняємося в виконання своїх зобов'язань. Такий пункт в договорі справді є. А от роз'яснення, що ж може бути форс-мажором, надали в Торгово-промисловій палаті України. У документі йдеться, що з 24 лютого, тобто воєнний стан, якраз і є цим форс-мажором. Чи отоварять ці картки після війни, чи є варіант зараз їх повернути або все-таки отримати придбане паливо, в регіональному офісі ВОК нам не пояснили. Підприємці розповідають, неофіційно їм пропонують переукласти договори. Заставляли написати письмову заяву про те, що я прошу їх обміняти старі талони на нові з цією різницею в ціні, тобто в три рази вищою ціною. Я не погодився написати цю заяву. Відповідно, вони мене заблокували, вони і раніше блокували, вони мені пригрозили. Начальник розрізної торгівлі пан Явний по місту Тернополю пригрозив, якщо я хоч піднімлю голос, я цього пального ніколи не побачу. Компанія «Урок» створила таку ситуацію по цілій Україні. На той же час, коли інші компанії беззаперечно здавали паливо, ми маємо, наприклад, приклад компанії «Автотехсервіс», «Магістр», які в тяжкий момент, коли не було палива, давали сільгоспвиробникам і підприємствам паливо з відстрочкою платежів. Вони не то, що брали попередню плату, вони давали наперед. Підприємці вважають дії мережі АЗС ВОК необґрунтованими і незаконними в часі війни. Вони викликали поліцію, аби ті зафіксували, що талони справді не отоварюють. А далі зі скаргою на компанію підуть до суду. У Європі стартувала вакцинація від мавпячої віспи. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі зафіксували понад 16 тисяч випадків у 70 країнах, з них 50 випадків летальних. Найшвидше розповсюджується хвороба у Європі. У Нідерландах, де зареєстрували 700 пацієнтів з цим захворюванням, вчора розпочали профілактичне щеплення. Закупили вакцину від мавпячої віспи в Іспанії, Німеччині, Бельгії, Португалії. Загалом планують вакцинувати 32 тисячі осіб із групи ризику. Сказ домашніх тварин виявили у Бучачі. Територію, де зафіксували інфекцію, визнали неблагополучною, тому ввели карантинні обмеження і розпочали необхідні ліквідаційні заходи. Також впродовж липня і серпня у північно-західній частині міста вакцинуватимуть усіх домашніх тварин. Продовжуємо. У Тернополі вперше провели операцію з пересадки серця. Пацієнт вже пройшов післяопераційну реабілітацію в Тернопільській обласній лікарні і готується до виписки. Як себе почуває зараз, розповів нашим журналістам. Детальніше про підготовку та хід операції дивіться у сюжеті. Одесит Андрій Чурзін матиме частинку Тернопільщини у своєму серці. А якщо точніше, то тепер чоловік живе із серцем, родом із Тернопільщини. 8 липня він став першим, кому зробили операцію з пересадки органа в нашій області. На цю подію чоловік чекав 6 років. В 32 роки йому поставили страшний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. У мене серце розвалювалося. Просто розвалювалося. Оно не держало нічого, як положено. Одышка, немощ, ні ходити не мог, ні дышати нормально, нічого. Фізично не мог ніяк рухатися. Лікарі казали, вада вроджена, а проявилась внаслідок шкідливої роботи автослюсарем. Єдиний вихід – пересадка. Рік тому Андрій Чурзін став в чергу на трансплантацію серця. Перша спроба була у лютому. Невдала. Цього разу серце до Тернополя привезли із Чортківської міської лікарні, де потенційному донору діагностували смерть мозку. Родичі дали згоду на трансплантацію. Операцію проводили тернопільські лікарі спільно зі столичними хірургами з Інституту серцево-судинної хірургії. Дякуючи злагодженій роботі усього колективу нашого, колективу Чортківської лікарні, дякуючи підтримці адміністрації,
допомоги колегів з Києва. У нас все вдалося, і на сьогоднішній день ми дуже задоволені результатом і маємо бажання працювати далі, виконувати в послідуючому схожі операції. Чимало із лікарів, які проводили таку складну операцію, робили це вперше. До неї ретельно готувались, проходили навчання та практику в різних клініках України та за кордоном. По якості роботи ми перебрали від них досвід і відповідно працюємо так, як вони по їхніх протоколах. Тому, в принципі, ми були готові до такого моменту. Просто в будь-якому випадку, щоб вони робили вперше, воно завжди буде хвилююче, тому так воно було і для нас. Результатами роботи задоволені і лікарі, і пацієнт. Вже за 2,5 тижні він добре їсть, багато гуляє та готується до виписки. Тобто все пройшло вдало. Вдало підібрало дози препаратів, але особливість трансплантаційних пацієнтів в тому, що вони повинні пожиттєво приймати імуносупресори, постійно їх контролювати з певною періодичністю, щоб підтримувати цю концентрацію імуносупресорів в крові постійно. Тоді цей орган буде працювати дуже довго, ефективно, і людина буде жити якісно. Попереду Андрія Чурзіна чекає реабілітація в інституті імені Амосова. Скільки вона триватиме, наразі невідомо. Та головне, що є нове серце, за що Андрій дякує. Із Донеччини переїхав з сім'єю до Запорізької області, а після вторгнення війна змусила знову переїжджати. Так військовий Юрій опинився на Тернопільщині. У 2014-му почав воювати, а навесні цього року отримав поранення. І хоча медики дали висновок, що чоловік не може продовжувати службу, Юрій знову їде на передову. Каже, буде допомагати всім, чим зможе, аби наблизити нашу перемогу. Але для цього, нагадую, потрібні зусилля кожного із нас. Тяжко, звичайно. А що, а кому легко? Кому хочеться їхати? Нікому не хочеться їхати. У всіх є родини, нікому не хочеться ні умирати, ні калікай бути. Комусь треба це робити. Поэтому. А хто за нас? Хто повинен відбувати мій дім? Юрій – військовий, родом із Донеччини. На передовій із 2014 року. За цей час із родиною вже став двічі переселенцем. Ми говоримо із чоловіком у Тернополі перед відправкою на передову. Знову після поранення. Почався мінометний обстріл. Просто не почув, як будто ногу, знаєте, просто перестав відчувати. Такої, щоб гострої болі навіть не було. І все, потім Курахова, Дніпро, Львів, Трускавець. Гострий момент пройшов, і тебе відправляють, і треба знову їхати на фронт. У будь-якому разі. Тому що в тебе закінчується відпустка реабілітаційна, і тебе треба їхати туди. Я туди приїхав ще на милицях. Командир подивився, знов мене відправив в госпіталь, і от знов півтора місяці вже в Тернополі пролікувався, і вже видали бумагу, що все начебто непригодний до строєвої служби, але я позвонив комбату, пояснив ситуацію, він сказав, що для тебе знайдемо місце. Сім'я чоловіка зараз живе на Тернопільщині. Мають 3 діток, але він все ж вирішив повернутися на фронт і продовжити боротьбу. Каже, війна за Україну почалася для нього вже давно, на Донеччині. Був русський марш, воно навіть є на відео. Називається «Драка в Донецькій на русському марші 2013 рік». Якось ми намагалися завадити це особисто для тих, хто думає, що війна почалася в 2014 році з того, що там хтось відмінив якийсь закон про мову. Потім з самого початку поїхав на Майдан, коли ще було 2 Майдана. Зрозуміти і не забувати, у нашій країні триває війна із дуже серйозним ворогом. На цьому наголошує у розмові Юрій перед поверненням на війну. Переконаний, перемога швидкою не буде. Просто зрозуміти для себе, що це все-таки війна. І як і коли вона закінчиться, це залежить від того, як вся Україна буде напружуватися заради перемоги, а не тільки там. Я, ви, там 2-3 чоловіка, щоб всі це зрозуміли. Підтримуємо наших мужніх воїнів, допомагаємо волонтерам, аби разом наближати День перемоги. Його вже понад 8 років чекаємо всі ми. І дочекаємось.
Під час повітряних тривог тепер можна ховатися в кафе, магазини і ресторани Тернополя. На засіданні Ради оборони області затвердили список із 30 закладів торгівлі та ресторану харчування, приміщення яких можна використовувати як укриття під час сигналу повітряних тривог. Заховатись там можна у робочі години з 10 до 22, а списки цих об'єктів укриттів знайдете на сайті міської ради. І в продовження теми укриття на вулиці Коновальця 5 місцеві облаштували самостійно. Тут є інтернет, обладнали зону для дітей, обігрівачі і ліжка. Як вдалося причепурити підвал і за чиї гроші – дивіться. Так виглядає укриття у Тернополі на вулиці Коновальця 5. Як каже голова ОСББ Іван Крикунов, мешканці будинку самостійно облаштували тут місця, де можна перебувати під час повітряної тривоги. Перший день у нас нічого не було майже підготовлено, тільки було просто трошки прибрано. Позносили свої крісла, хто мав, ну хто на чому мав, то на тому і сидів. Після на другий день поїхали, купили обігрівачі і порубили такі тимчасові ліжка. На третій день ми вже зробили утеплення підвалів, оклеїли, порубили м'які лавки, пізніше привезли диван і почали запасатися харчами. Чоловік каже, у перші дні в сховище приходило багато людей, тому вирішили облаштувати ще одну кімнату. Її виділяли для малечі, тож тепер у сховищі може перебувати ще більше охочих. У нас є інтернет повністю на два під'їзди, нам то все зробили безкоштовно. Потім обігрівачі, там, де дитяча, є два обігрівача, там, де для дорослих, один обігрівач. І так само у нас електрочайник є і є своя газова установка, що можна робити чаї або підігрівати якусь їжу. Іван наголошує, щоб зробити укриття комфортним, допомагали усі мешканці. Завдяки спільній роботі цей процес зайняв лише кілька днів. На мою думку, мають спільно працювати, тому що все заключається в коштах. Якщо буде робити тільки голова ОСББ з загального бюджету, то це вийдуть колосальні кошти. А якщо будуть робити це всі, то багато то своє принесе, багато чого, що є, і дещо можна докупити. Ну, загальними зусиллями це робиться за 2-3 дні, просто для всіх. Тому що роблять всі, навіть того, хто не має, він робить для своїх мешканців, чи там для своїх жінок, чоловіки роблять. Вони десь за кордоном, чи десь їх, наприклад, немає в Тернополі, але їхні там жінки чи діти спускаються так само, чи їхні так само батьки, які поприїжджали, наприклад, сюди, вони так само спускаються. Тобто ти робиш для своєї сім'ї і для себе в першу чергу. Це укриття вже перевірила спеціальна комісія, нормам воно відповідає. Укриття в інших мікрорайонах міста теж інспектуватимуть. Мальвові нагідки вирощують юні агрономи в рамках проекту «Розумний город» на Тернопільщині. Квіти стануть основою патріотичного синьо-жовтого чаю, який передадуть нашим захисникам. Додамо, що проект вже втретє проводить компанія «Континентал». Таким чином зацікавлюють молодь сімейним фермерством і навчають основам сучасної агрономії. Юрко щодня працює тут, на полі біля свого дому. Хлопець вирощує мальви і нагідки. Взявся за цю роботу в рамках проєкту «Розумний город» від компанії «Continental Farmers Group». Тут пропонують учасникам власними руками виростити овочі до борщового набору та особливий синьо-жовтий чай з лікарських рослин, які відправлять нашим оборонцям. Спочатку я думав, квіти та квіти, легше буде збирати, чим бараболі, чи буряки, це все решта. От посадили ми квіти. І позбирали до половини, а ззаді знову заросло. Приходиться знову перезбирувати. Хлопець каже, за час участі у проєкті навіть встиг розробити особисту методику збирання квітів. Я собі зробив такий пояс, і на той пояс вішую відро, тоді можна рвати двома руками. Тоді йде процес трошки скорше. Ми вириваємо їх, клонимо, і пальцем так підіваємо серединку і ламаємо. Скидаємо відро, тоді виходить так, як файні зібрані квіти. Наразі юнак вже зібрав і висушив більше 4 кілограмів квітів. Каже, робота подобається. Зазначимо, що проект «Розумний город» компанія «Континентал» реалізовує третій рік поспіль. Це соціальна ініціатива від аграрів для дітей, які мешкають у громадах компанії. У 2020 році він був започаткований, тоді участь взяла 3 школи з Тернопільщини, це були Бережанщина та Підгаєтчина. Минулого року в умовах ковіду нам також вдалося реалізувати цей проект, і участь взяло понад 100
учасників. Зібраний урожай овочів допомагають переробити партнери проекту. Їх висушують, потім формують у сухий борщ, який доправлятимуть захисникам. А з лікарських трав готують патріотичний чай під назвою «Слава Україні». І, звісно, ізюминка проекту – це є патріотичний чай, різні є його назви – «Слава нації», «Слава Україні». Це синьо-жовтий чай з сухих квіток мальви мавританської, яка при вдалому заварюванні дає яскраво насичений синій колір. Мальва мавританська – це одна із небагатьох культур в світі, яка дає саме такий колір з нашого стягу. І нагідки лікарські дають насичено жовтий колір. І вже отримали ми відгуки від наших воїнів, які отримали цей чай, і вони натхнені і дуже дякують. Таким чином учасники проекту вносять свою лепту у перемогу, працюючи на власній грядці, а також разом із Continental, підтримуючи продовольчу безпеку України. Що ж, на цьому у мене все. Наша команда продовжує працювати, аби ви знали більше. Я ж бажаю вам вдалого вечора, лише приємних новин. Вірте в близьку перемогу України.